Російські війська обстріляли Миколаївщину. Зруйновано та пошкоджено житлові будинки, магазин, гараж, господарчі споруди. Травмованих немає. Чи є загроза потрапляння збудників кишкових інфекцій у водойми Миколаївщини? Розкажемо у випуску. На затоплених територіях Миколаївщини фіксують зменшення рівня води. Подробиці далі. До підтоплених сіл Снігурівської громади продовжують доставляти гуманітарну допомогу. Протягом 13 червня війська Російської Федерації двічі обстрілювали громади Миколаївщини. О 17:16 російські війська завдали ударів по місту Очакову. Обстрілами зруйновано та пошкоджено житлові будинки, магазин, гараж, господарчі споруди. Поранених немає. О 19:20 під вогнем опинилася Козурубська громада. Удари були по відкритій території, ніхто не травмувався. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Баштанському та Вознесенському районах день та ніч минули без обстрілів. Жителі Миколаєва Віктор щодня прогулюється біля річки. Говорить, не бачить загрози для купання. Я на воді виріс. Отакий. І навчився плавати, що ходити не мог. Прошло воду купався. В цьому воду ще холодне. А якщо буде тепла вода? Будемо купати. Господи, чого мені вже боятися? Холера почти все рівня була. У нас каналізація йде з цього угла сюди. Так що в каналізації все що угодно. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС фахівці Державної екологічної інспекції 7 червня щоденно відбирають проби води в акваторії Миколаєва. Ми перевіряємо рівень основних забруднюючих речовин, таких як азотна група, тобто нітрати, нітрити, азотоамонійний, хлориди, солоність та розчинений кисень. За словами Костянтина Зінкіна, станом на 14 червня акваторія Миколаєва в межах допустимих показників. Наприклад, у нас були зафіксовані перевищення по азотній групі в районі міста Снігурівка. І це могло свідчити про те, що у зв'язку з підтопленням частних садиб, яких були вигрібні ями, що, можливо, декілька певна кількість стічних вод цих вигрібів потрапила до річці. Але це було в перші дні, і потім ситуація стабілізувалася. Фахівці Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб, починаючи 6 червня, здійснили 29 досліджень на наявність збудника холери у водоймах Миколаївщини. Із них в двох випадках виявлено неаглутинуючий холероподібний вібріон. Це нічого страшного, оскільки він постійно у нас знаходиться в акваторії. На сьогоднішній день такого загрозливого зростання показника мікробного забруднення не існує. Якщо воно буде, ми будемо приймати певні заходи. У нас повністю лікувальна мережа готова для прийняття цього виклику. Холера – це кишкова інфекція, яка виникає, якщо не дотримуються певні гігієнічні умови, говорить санітарний лікар Володимир Клочко. На сьогоднішній день прийнято рішення про заборону купання у річках, тобто немає контакту, не повинно бути контакту людини із такою водою, яка, ймовірно, може стати загрозливою для здоров'я. Це по-перше. По-друге, військові адміністрації, територіальні громади забезпечують своє населення там, де є підтоплення питною водою гарантованої якості. Тобто, якщо людина не буде вживати негарантовану воду, то і холери не повинна бути. Небезпека поширення інших хвороб внаслідок підтоплення, говорить Володимир Клочко, малоймовірна. Протягом доби рівень води в акваторії Миколаєва знизився на 7 сантиметрів. Станом на 14 червня загальний рівень становить плюс 36 сантиметрів, повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Нагадаємо, російські військові 6 червня підірвали Каховську ГЕС. В зоні підтоплення опинилось 80 населених пунктів Херсонщини. Через це почав підійматися рівень води в акваторії Миколаєва. В результаті 369 будинків в Снігурівській громаді були під водою. 14 червня рівень води в річці Інгулець знизився на 2 метри 78 сантиметрів. Наразі вода відійшла від 226 будинків. Найгірша ситуація в селі Афанасівка, повідомив начальник Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта. Ніна Булах, Федір Бондар, Юрій Руденко. Суспільне новини. Миколаїв.
Рівень води в річці Інгулець станом на 14 червня знизився на 2,78 метра. Всього затоплено було 369 будинків. Вода відійшла від 226 будинків. В населених пунктах, де рівень води знизився, комісії розпочинають роботу з фіксації завданої шкоди внаслідок підтоплення. Про це повідомив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. За його словами, із зони підтоплення на період надзвичайної ситуації переміщені 680 жителів громади, з них 42 людини повернулися до місць свого проживання. Село Афанасіївка залишається найбільш постраждалою частиною громади, де шляхи до населеного пункту досі затоплені. Також Іван Кухта розповів, що окрім Івано Кепиного, з електропостачанням тепер жителі сіл Павлівка, Галаганівка та Єлизаветівка. Зі зменшенням рівня води фахівці Миколаївобленерго поступово підключатимуть населені пункти, коли отримують вільний доступ до обладнання та перевірять його справді. В села Павло-Мар'янівка та Новопавлівське човнами направилися бригади енергетиків для вивчення питання щодо можливості заживлення абонентів, додав Іван Кухта. Валентина проживала через вулицю вище від будинку сина. Я була тут скільки 12 годин дня, приносила їсти, а потім пішла до річки дивитися. То вода була біля траси, спокійно пішла додому. А сюди вже почало прибувати, говорять, десь 16 чи 17 років. Родина загиблого чоловіка на початку окупації 24 лютого 2022 року переїхала за кордон. Валентина говорить, до сина часто навідувалась. Жінка, дочка і внучки виїхали, коли це зайшли орки. Вони виїхали в Германію. Син десь аж у Чернівцях. А цей остався сам тут. О. І я кожен раз ходив він до мене їсти, а потім почала сюди йому їсти носити. Вода до будинків жителів Васильівки почала прибувати 7 червня ввечері, говорить жінка. Тіло брата знайшов менший син Валентини на ранок наступного дня. Коли вже прийшли ми ранком, то він плавав мертвий вже у своїй спальні. Оце таке, оце що ми знаємо. Менший брат приїхав, каже, подивлюся, що, тому що ми вже знали, що річка розливається. Він з кроваті, може, встав, ще він асмач. Асмач його бронхів. Спав, а тоді, видно, схватився із кроваті. І все. А води вже було більше. І що менший син приїхав, знає, що до чого. І тільки виловив його і все. І коли перший раз він приходив, то тіло ще було м'яке. І він, мабуть, недавно так був. Бо тоді різко почала прибавлятися вода вже дуже. Ще ці стіни були цілі, ще все, коли виловив його. Стіни попадали зовсім, там вже всі стіни попадали. Бо туди дітські туди впали. Чужа ж вода, не тільки їхня вода, а вила, з річки, мабуть, втаскала. Ви ж бачите, скільки. Поїхні пори. Ну, це вода була. Де ж воно буде ціле? Валентина сина поховала 13 червня. Розповідає, тепер думає, як допомогти невісті та онукам, адже їхній будинок зруйнований. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Тікали з острова під бомбежками, під усім. Вода поступала дуже швидко. Потім евакували через сутки друга, але ми вже його вивозили на лодках і водолази, тому що там вода поступила дуже сильно. Ну, хорошо, нічого немає. Світла нема, води нема, газа нема. Коли воно буде, ніхто нічого не знає. Нам сьогодні другу зону вибули прийти. Коли все наладиться, тоді приїдемо. А що там діла час? Поїде, чоловік поїде через день-два. Забере, слава Богу, телефону, думали, що утонули кішки. Слава Богу, ні, нам зателефонували, що вони все-таки у нас живі там. Вони залізли на самий верх і осталися. Чоловік поїде, забере їх. Речі, звісно, що не забере, тому що ви розумієте, що там з речами за це время втратилося. І навіть просто вистріляти не зможеш. Техніки теж все. Головне, що живі. За словами директора Дмитра Тітеренка, люди приїжджають без речей. Дехто встиг забрати з собою кота чи собаку. Це ж їхні улюбленці, вони ж їх не покинуть на призволяще. Більше того, і корма для котів і собак також люди мають можливість отримати.
Як каже Дмитро Тітеренко, люди забезпечені проживанням, одягом, засобами гігієни та харчуванням. Станом на 14 червня у Миколаєві перебуває 52 людини, які евакуювалися з Херсонщини. Миколаївська область, вона визначена як безпосередньо транзитною областю, да? Тобто, як правило, люди приїжджають до Миколаївщини, а потім йдуть, вірніше, приїжджають або до родичів своїх близьких, або їдуть далі в інші міста. На сьогодні визначене місце прийому, відповідно, в Херсонці це залізничний вокзал. На залізничному вокзалі працюють всі служби, які надають відповідну допомогу таким особам. Нагадаємо, 6 червня внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС на Херсонщині людей з потенційних зон затоплення евакуювали на Миколаївщину. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. В'ячеслав Шевченко – інженер з релейного захисту в Миколаївобленерго. Окрім роботи, каже, має ще одну важливу місію – донорство. З роботою іноді важко, бо я працюю не тільки по місту, а й по області. А коли комусь терміново потрібно здати кров чи компоненти, треба і мені підготуватись, і якісь документи, і заяву написати. Згадує свою першу невдалу донацію, на яку мав йти з друзями. Але коли ми заголосились, той захворів, того якісь проблеми, той щось там погано себе почував, той втомився. По того до станції, ну переїзної станції, пішов тільки я. Але тоді, говорить, підійшов ще один донор. І коли в нього починають брати аналіз, йому запаморочення, він падає на стіл з пробірками. Своїм тілом зносив всі пробірки, все розгублені. Поки його піднімали, за мене забули, бо я там десь в кутку був, на кушетці, і в мене загрузла кров. Через 3 роки В'ячеслав знову спробував задонатити кров. Цього разу обійшлося без ексцесів, і чоловік продовжив справу. У мене це 58-ма донація. Донації були цільної крові, плазми і тромбоцитів. Я вважаю, що це корисно як для ментального здоров'я, це піднімає настрій, це розуміння того, що ти комусь допоміг. Чоловік каже, перед процедурою головне – добре виспатися і не забувати про дієту. Наприклад, вчора жінка хотіла почала вже готувати вечерю. При того я зробила, як ти любиш, підсмажила печінку, зараз вип'ємо ще кави, я взяла тістечка, але я кажу, а ні, так як донація, доведеться зачекати на донації. Я не вживаю ні солодке при донації, не смажене. У В'ячеслава є нагороди. Зокрема, грамота почесного донора від Donor.ua та відзнака за заслуги перед Миколаївщиною 2-го ступеня. Останню отримав 2 роки тому. Цю нагороду було приурочено до Дня Незалежності України, до її 30-річчя. Отримав несподівано. Я був за містом, в командировці. Телефон задзвонив, кажуть, потрібні дані, представляються, зв'язок пропадає, не розумію, що відбувається, хто дзвонить. Він один з перших, хто зареєструвався на платформі Donor.ua, почав регулярно здавати кров. І зараз він буде представляти Миколаївщину на фотовиставці, яка буде їздити всією Україною і пропагувати донорство в рамках проєкту «Розквітай». В'ячеслав планує й надалі ділитися кров'ю. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.